Мої вітання глядачам телекомпанії «Академ ТВ». В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Сумський Євромайдан. Хронологія протестного тижня. В'їзд на вулицю Воскресенську та Соборну буде заблокований болардом. Місцевому самоврядуванню України виповнюється 16. На Сумщині вперше видалили уражену нирку за допомогою ендоскопічного обладнання. В обласному центрі відкрили 3 філії Сумської художньої школи. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож, докладніше про них від репортерів АТВ. У минулу неділю в Сумах на всенародний віче зібралося близько 4000 городян та делегатів з області. А зранку понеділка студенти сумських вишів пройшлися вулицями міста, збираючи своїх товаришів на мітинг проти насилля, що панувало на Євромайдані у столиці. Сумський майдан вперше прийняв мітингувальників минулого тижня. Та по-справжньому велелюдною центральна площа міста стала цієї неділі. Близько 4000 людей різного віку із плакатами в руках вигукували гасла «Україна – це Європа». Ми стоїмо за направлення, щоб Україна жила в Євросоюзі. Хочу, щоб мій дитина жив в цивілізованій країні. Мітинг завершився підписанням ухвали, де було засуджено дії спецпризначенців на Майдані Незалежності у Києві. Люди звернулися до міської та обласної рад, аби ті вимагали відставки президента, уряду та продовжили курс на євроінтеграцію. Гордость сьогодні переповняє те, що скільки зібралося народу. І переповняє за те, що вже не тільки молодіж, яка розуміє, що тупик в країні, а люди нашого віку, більш старші люди, прийшли і виражають своє слово. Сьогодні зранку ініціативу городян підхопили студенти Сумського педуніверситету. Колоною вони прийшли під стіни Української академії банківської справи, щоб забрати своїх товаришів на мітинг проти побиття беркутом молоді у Києві. Їх зустрів місцевий студватажок. Банківська академія, само собою, за справедливість, але ми будемо саме допомагати вам в цьому після пар, адже ми, якщо ви говорите, що ми студенти, ми для початку повинні навчатись, і порушувати учбовий процес ми не можемо. Не почувши підтримки голови академівського самоврядування, майбутні педагоги звернулися до майбутніх банкірів через гучномовець. Зайдіть в інтернет, подивіться відеоролики. У нормальних людей мурашки йдуть по шкірі. У вас є батьки. Уявіть, якби хтось із них був там. Уявіть, якби там були ваші друзі. Близько 20 студентів УАБС заклик почули, інші продовжили навчання. Мітингуючі звернулися до проректора Алли Ярової, аби дізнатися, чи діє у виші заборона зібрань. На сьогодні від наших студентів особисто до мене не надходили звертання чи якісь прохання. Своїх закликів до студентів я не можу робити, тому що це особиста позиція кожного. Згодом до студентів долучилися представники Сумського держуніверситету. Усі вони рушили до виконуючого обов'язки ректора банківської академії. Ніхто нашим студентам не заперечував проти того, щоб вони приймали участь у якихось акціях. Ви вважаєте, що я не за євроінтеграцію? Подивіться, прапор висить. На бібліотеці академії висить прапор за євроінтеграцію. Організованою колоною під охороною міліції студенти рушили піднімати на мітинг молодь Сумського аграрного університету. Руки геть, бідні студенти! Руки геть, бідні студенти! Зрештою, близько 800 студентів сумських вишів взяло участь у ході протесту проти міліцейського свавілля. Свої вимоги, що повністю співпадають з ухвалою Народного віче, вони передадуть міській та обласній радам. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Спекотна сесія. У вівторок зібрання обласних депутатів доповнили студенти. З вимогою підтримати курс на євроінтеграцію вони прийшли до сесійної зали. 4 години дебатів та виступів пройшли без серйозних конфліктів. Студентство у мирному мітингу підтримав губернатор Сумщини Юрій Чмир. Та пропозиції мітингувальників і опозиції не підтримали народні обранці.
Аншлаг у сесійній залі. Єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в державі стало найцікавішим за кілька років, якщо рахувати кількість присутніх. Такого Сумська обласна рада ще не бачила. Зазвичай масштабні баталії розгортаються на сесії міській. Градус зібранню додали студенти. Організованою колоною вони прийшли під стіни Пентагону, а згодом заповнили сесійну залу. Молодь супроводжують представники опозиційних сил. Першим слово бере голова фракції партії регіонів Володимир Демура. Сьогодні депутати фракції партії регіонів відчувають справжню тривогу за молодь та студентів Сумщини, яким і надалі пропонують їхати до Києва, брати участь у акціях, що часто носять неправомірний характер. Ми закликаємо представників студентів та їх рідних, близьких не піддаватися такими провокаціями. Естафету переймає лідер фракції «Батьківщина». Я рахую, що це звернення прозвучало до президента України. Воно цинічне і воно невірне. Воно дуже таке якесь нахабне. Тому ми, Сумська обласна рада, вимагаємо від вас наступне. Відставки Кабінету міністрів. Шановний пане президенте, ми вимагаємо вашої добровільної відставки з посади президента України та призначення дострокових виборів президента. Про владних депутатів молодь слухати відмовляється. У залі починається гвалт. Єдиний, кому одразу дають слово, почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Ми всі говорили, що ми йдемо в Європу. В Європу скоро ми прийдемо, ще годів 15 будемо топати. Але питання не в цьому. Асоціація – це перший крок. Якщо хто у вас був в Севастополі, ви знаєте, що я побудував басейн, де написано «Всі країни з прапорами стоять». Забив гільзу. Я писав, тут буде Україна. Тобто ми всі йшли, ми європейська держава. Ну це не говорить в тому, що ми повинні завтра вступити в Європу і нас об'яттям візьмуть там. Є економіка підготовлена, є законодавство підготовлене. Ви ж тут і юристи є, і педагоги, і інші, і економісти. І є зв'язки старі. Ну якщо ми говорили і готувались, і настроїли всіх, то треба сказати причину, чому не пішли. Те, що сталося на Євромайдані у столиці, Анатолій Єпіфанов вважає злочином, за який мають відповісти і правоохоронці, і урядовці. Губернатор Сумщини просить депутатів послухати позицію молоді. Від імені мітингувальників на трибуну підіймається студентка Державного педагогічного університету. Вимагаємо у відставку президента і уряду, що сьогодні не буде прийнято рішення про скасування цього і не буде написане звернення про скасування президента і його уряду, то ми заблокуємо трасу Київ-Суми. Губернатор запевняє, наполіг на проведенні сесії, а сьогодні особисто запрошував студентів прийти до зали, аби обговорити проблему. Я всі погляди поважаю, думки і рахую з ними. Тому слава Україні! Дякую. Я вчора обіцяв на площі студентам, що ми проведемо цю сесію, будемо розглядати будь-які питання, будь-які. Самі радикальні, самі сміливі, але повинні прийти до одного висновку. Об'єднатися навколо того, що твориться сьогодні в країні. І сказати свою думку Сумщині. Повинна Сумщина сказати свою думку. Ми могли не проводити сесію. Я, дивлячись один одному в глаза, кажу, не проводити. В понеділок я сказав, що я, губернатор, хотів зробити майданчик для висловлення будь-яких думок. Я вважаю, що це вдалося. Так чи ні? Юрій Чмир наголошує, обласна влада засуджує насильницькі дії проти учасників Євромайдану і вимагатиме розслідування та покарання тих, хто їх організував. Я за те, щоб розібратися, що там було. Я знаю, що були команди, але були команди, на жаль, людей в погонах, вже так, якщо чесно казати. Микола, чесно кажу, в погонах. Президент тут не при чому, повір. Ну неправда це. В погонах, плюс провокатори. Я губернатор, я гарантую, на території Сумщини ніякі події подобні в сутичках з використанням міліції, людей в погонах, спецпідрозділів не буде.
Голова облради виносить рішення щодо звернення депутатів до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України на голосування. З першої спроби воно не проходить, лише з другої отримує необхідну кількість голосів. Студентів це не влаштовує, бо не розглядалися поправки опозиційних депутатів. Молодь звертається до Юрія Чмиря допомогти повернути питання на розгляд. За підтримки губернатора рішення переголосовують, звернення приймають у першому варіанті. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Два проекти рішення більше 3 годин обговорень. Сесія міськради у середу прийняла звернення до президента України у редакції промерської фракції «Рідне місто». На відміну від проекту «Батьківщини», там відсутній пункт щодо добровільної відставки президента України Віктора Януковича. Дежавю. Сесія Ради міської розпочинається за сценарієм обласною. Залу знову наповнюють студенти з плакатами. Посилаючись на резолюцію Сумської громади, фракція «Батьківщина» оголошує свій проект рішення. Добровільної відставки з посади президента та призначення дострокових виборів президента. Опозиція також вимагає притягнути до відповідальності осіб, винних у кровопролитті під час мирних акцій у столиці, та відправити у відставку уряд Миколи Азарова. Майже аналогічний текст містить звернення рідного міста. Різниця лише в одному пункті. Ви звертаєтеся до президента і першим пунктом просите його піти у відставку. Яка різниця? Одним із пунктів. В чому тут логіка? Ваше звернення є беззубим і ні до чого не приведе. Це вимога не депутатів від «Батьківщина», від «Батьківщини». Це вимога кожного, хто стоїть в цьому залі, кожного громадянина, кожного, хто вийшов на площу. Ми вимагаємо відставку президента, добровільну відставку президента. Звертатись до нього вже немає сенсу. Це треба вимагати. Громада вимагає цього рішення. Обговоренням тексту звернення присутні не обмежуються. Слово по черзі беруть усі охочі. Лунає звинувачення на адресу регіоналів. Я свідчу, вчора вночі, особисто, ввечері, я розмовляв з людьми, які їхали на Київ від партії регіонів, і старший був у них Юрій Перепека. Голова міських регіоналів усі звинувачення спростовує. Сьогодні ранком було розповсюджено брехливу інформацію. Ті фото, які були викладені в інтернеті з номерами автобусів, всі ті автобуси сьогодні стояли всю ніч біля стадіону «Ювілейний». Я особисто це бачив. З чого сирбор? Ну, навіть якщо навіть партія регіонів зібрала своїх прихильників, посадила в автобуси, відправила на який мітинг. Що тут кримінального? Якщо їхали прихильники партії регіонів, то це їхали дорослі люди, а не діти, про яких казав Юрій Павлович. Це дві великі різниці. Дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Мало того, ніхто нікуди не їхав вчора. Після 3 годин палких суперечок – довгоочікуване голосування. Для «Батьківщини» воно стає провальним. Натомість звернення рідного міста набирає 52 голоси. Таке рішення міських обранців студентів обурює. Перед трибуною вони влаштовують лежачий протест. У такому флешмобі бере участь і міський голова. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах створюється штаб, який буде займатися стабілізацією політичної ситуації в регіоні. Про це у четвер заявив голова облдержадміністрації. Юрій Чмир, котрий очолює обласну організацію партії регіонів, наголосив, політична ситуація в державі є нестабільною. Блокуючи у столиці роботи державних установ, окремі політичні сили ставлять під загрозу життєзабезпечення громадян. За його словами, Сумщина має зробити усе можливе, аби уникнути кризових явищ і тим самим показати приклад усій Україні. Як губернатор хочу сказати, що сьогодні моє завдання – об'єднати усі політичні сили, об'єднати усю громаду Сумщини для того, щоб ситуація на Сумщині буде стабільна. Партія регіонів також, я вже кажу як від партії, буде створений штаб. Цей штаб очолить Демура Володимир Олексійович, це голова фракції партії регіонів в обласній раді. Він буде займатися
роботою щодо стабілізації політичної ситуації сьогодні в нашій області. На сесіях обласної ради, міської ради і інших наших рад області було прийнято рішення об'єднати всі зусилля для того, щоб і в Євросоюз ми пішли, і з Росією тримали правильні стосунки і відносини. І ми хочемо сьогодні вивчити ті питання, які виникають у людей, які виникають і в опозиції. Ми хочемо об'єднати всі ті зусилля для того, щоб сьогодні Україна була цілісною державою. Опале листя та гілля з міста зникнуть, обіцяють у комунальному підприємстві «Сумежитло». Сміття прибирають понад півсотні робітників, задіяна спецтехніка і, головне, на боці комунальників – погода. На війну з опалим листям та гіллям щодня виходять 60 комунальників. Озброєні граблями, поруч – важка артилерія. У такому режимі КП «Сумежитло» працює із 15 жовтня. Вивезли вже практично 1000 кубометрів листви. Роботи не останавливаються, як я сказав. На даний момент сьогодні працює 4 автомобіля. На завтра ми плануємо виїзд 7 автомобілів на лінію і будемо всю листву вивозити. На підприємстві, кажуть, чекали, доки листя набере вологу, а отже вагу. Так і прибирати краще, і машини не ходять порожніми. Вони йшли заповнені листвою, а весу в ній було всього 200-500 кілограмів. Зараз ми грузимо повні автомобілі, і цей автомобіль вже везе як мінімум 5-7 тонн листви при тому ж об'ємі. Роботи, додають, повалені дерева. Багато часу витрачається на їх розпил та вивезення. Використовують і спецтехніку, аби зрізати пошкоджене гілля. Поки не прибраними лишаються хімістечко, Курська, частково вулиці Гамалія та Кондратєва. В прошлом году у нас были очень большие проблемы по тому же Химгородку, потому что нам передали эти дома в обслуживание с 1 ноября, и консалт, предыдущая компания, которая обслуживала Химгородок, листву не вывозила совсем. И когда мы зашли на этот район, на рынок услуг, то мы не все успели вывести и довозили это весной. В этом году я считаю, что по сравнению с предыдущим годом, мы как минимум на 70% лучше это делаем, и я думаю, что жители должны это увидеть. Оптимістичними прогнозами тішать синоптики. Сніг цього тижня не очікується, тож «Сумежитло» сподівається вчасно вивести опале листя. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. В'їзд на вулицю Воскресенську та Соборну буде заблокований болардом. У такий спосіб мерія вирішила боротися з порушниками пішохідного режиму. Автоматичний дорожній пристрій обійшовся міському бюджету у 125 тисяч гривень. Як працює техніка, бачила і наша знімальна група. Желаючий проїхати, підходить, натискає на клавішу, викликає диспетчера. Йде сигнал. Добрий день. Добрий, Саш. Хочу проїхати, відкрой. Відкриваємо. Он нажимает, слышно, да, сигнал? Пускается столбик, человек проезжает. После того, как человек проехал, столбик автоматически принимает вертикальное положение. Він зупинить тих, кому дорожні знаки не указ. Встановлення буларда, кажуть у мерії, міра вимушена. Усе через велику кількість бажаючих їздити там, де можна лише ходити. Положительно отношусь. Потому что если сделали пешеходные улицы, пускай они будут пешеходными. Именно я за, потому что здесь как бы ездят, но даже не смотрят на то, что есть пешеходы иногда. Как будто здесь, вообще по дороге. В принципе, конечно, правильно. Ну а как? Ну а что они должны ездить? Ну если нельзя, значит нельзя. Значит, должны ж не нарушать. Пристрій, що змусить водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, виробили у Франції. Болер з дистанційним керуванням, тобто з диспетчером, який знаходиться не в зоні видимості Болерда, це взагалі перша в Україні. Такого немає, щоб диспетчер десь був, а Болер стояв тут. Передбачається, що з 6 до 8 ранку в'їзд у пішохідну зону буде вільним. В інший час пристрій пускатиме тих, хто має спеціальний брелок. Їх планують видати структурним підрозділам міськради та комунальним підприємствам. Їздити серед місця зможуть і ті, хто тут живе. Це мешканці, які мають прописку, тобто він натискує на кнопку «Визов диспетчера», показує свій паспорт. Тобто є перелік будинків, які люди по закону мають право на своєму транспорті приїжджати. Другий варіант – це або спецмашини, або там це міліція, прокурора і такі інші. Точно так же, але по пред'явленню посвідчення, або тут стоїть камера, видно, що це є спецмашина. Водії ж просять розширити список сумчан, котрі отримують право в'їзду.
У меня бабушка здесь тоже живет, она инвалид, а я здесь не живу, не проживаю. Как мне ее забрать? Як це буде, визначить виконком. Після його рішення Болард запустять у дію. Станеться це не раніше наступного року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Брали гроші, натомість правових послуг не надавали. У квітні канал АТВ вже розповідав про сумчан, постраждалих від двох адвокатів. Правоохоронці обіцяли розібратися у цій справі, і ось продовження історії. Кількість постраждалих від адвокатів, що стали відомі каналу АТВ, тільки збільшилась. Я постраждав, скажімо так, від Калініченка. Попросив у нього юридичної допомоги. Оговорили суму, я йому заплатив, согласились. І то, що він пообіцяв мені зробити, він не зробив. Люди ходять по різних інстанціях, добиваючись правди. Цього разу вони зібрались на дисциплінарній комісії адвокатури Сумської області, що розглядає скарги на адвокатів Друзя і Калініченка. Ну, я йому платила $3000, я давала 2700, ну, там десь около 40 тисяч гривень вийшло, в общем. Калініченко, да? Калініченко, да. Ну, Друзь, він тільки був, как би, директором по моєму договору, він є директором определеної цієї фірми і назначає Калініченка адвокатом. Що я хочу, як було діло, от, як він гроші там взяв у мене, чи як це проходило, чи він один брав, чи він не один брав. Чому до сих пор вони працюють? 20 чоловік на них показали пальцем, написали заявлення, що, пожалуйста, прийміть міри до цих людей. У вересні дисциплінарна комісія адвокатури своїми рішеннями зупинила право займатися адвокатською діяльністю строком на один рік колишньому працівнику прокуратури Сергію Друзю і Геннадію Калініченку. А міліція, за словами потерпілих, у цей час мала завершити досудове розслідування. Люди посилаються на слідчого по цій справі. Він сказав, що з понеділька він передає діло у прокуратуру, понесе. Як прокуратура відреагує? Якщо прокуратура скаже ще дорозслідувати, там ще щось там не так, то він буде ще дорозслідувати. Якщо прокуратура скаже, що все нормально, то вони забирають діло і передають суд. Це було у вересні. Сьогодні прокуратура міста продовжує досудове розслідування, посилаючись на розумні строки, і обвинувачень нікому не висуває. Ігор Стрільцов, Віктор Васильєв, АТВ. Операція без розрізів та рубців, а через два дні – виписка додому. Урологи Сумської лікарні видалили уражену нирку. Вперше в області таку операцію здійснили за допомогою ендоскопічного обладнання. На відміну від традиційної хірургії, цей метод лікування передбачає малоінвазійне втручання. Якщо раніше для порятунку хворих потрібно було зробити кілька складних розрізів, тепер достатньо мініатюрних проколів. У жінки була нирка уражена гідронефрозом, тобто вона собою являла своєрідний мішок нефункціонуючий, який викликав в організмі просто інтоксикацію. Ми були змушені піти на видалення цього органу, і ми провели цю операцію лапароскопічним доступом, тобто робляться три мініатюрних прокола на черевній стінці. В черевну порожнину вводиться відеокамера, яка збільшує зображення, виводить на монітор, і операція пройшла успішно. Лікарів, що володіють інноваційною технікою, по усій Україні лише з десяток. Один із них працює в нашому колективі. Дуже приємно, що на сьогоднішній день мешканці міста Суми матимуть можливість малотравматичним методом вирішувати свої хірургічні проблеми. Тому для нас це ясно, що досягнення – це досягнення для відділення і це досягнення для всієї медицини області. Впровадження прогресивних методик лікування та статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта», отриманий цьогоріч, наближує Сумську центральну лікарню до рівня столичних медичних закладів. Проведення ж урологічних ендоскопічних операцій у Сумах планують поставити на потік. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Забезпечення високого рівня життя громади вони обрали собі за професію. Нині місцевому самоврядуванню України виповнюється 16. Напередодні професійного свята велика родина управлінців Сумщини зібралася в обласній філармонії. Підбити підсумки роботи та обговорити майбутній розвиток місцевої влади.
До міської ради заступник мера Сум Віктор Волонтерець потрапив у 97-му, одночасно із прийняттям Верховною Радою закону про органи місцевого самоврядування. Мені подобалась робота в місті. Як то кажуть, міг би бути обласний рівень, але я, якби корінний сумчанин, коли по праці народився, то я в Миколаєві, а по праці це корінний сумчанин, то мені хотілося працювати на місто, хотілося б приносити ту користь з тим досвідом, який я мав. Відтоді опікується проблемами громади, а з 2005 року і донині керує справами апарату мерії. Каже, органи місцевого самоврядування – ознака демократичної країни. Всі питання, які потрібно вирішувати в територіальній громаді, чи в селі, чи в місті, чи в селищі, потрібно органи, які будуть компактні, які будуть представляти інтересів цієї територіальної громади, і безпосередньо вихідці з цієї територіальної громади повинні бачити проблеми громади, відчувати їх і робити все для того, щоб громади жили достойно. Місцеве самоврядування на Сумщині – це близько 8 тисяч депутатів усіх рівнів. А ще понад 400 сільських та селищних, 18 районних та 15 міських громад. І ми разом, об'єднавшись в асоціації, працюємо на виконання зобов'язань наших людей. Це потужна сила, вона організовує не тільки роботу, але й життя людей на своїх територіях. І що я вам скажу, сьогодні ми з вами всі балакаємо про Європу. Оце європейська інституція, і вона працює 21 рік незалежності, і вона працює потужно на Україні. Сьогодні усі наші сили направлені на розвиток територій. І те, що сьогодні в день місцевого самоврядування згуртована громада, громада сьогодні – це не просто люди і влада, це єдиний колектив. Поки влада та громадяни визначаються із зовнішньоекономічним вектором України, управлінці на місцях продовжують забезпечувати безпеку та порядок, тримаючи економічну та соціальну стабільність в регіонах. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. До Міжнародного дня інвалідів – автомобіль, солодощі та дружнє спілкування. Так привітали своїх підопічних у фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Чим живуть ті, у кого робота забрала здоров'я? Далі у сюжеті. Сьогодні ми вручаємо ключі і пакет документів від автомобіля підвищеної комфортності. Наталія Шаповал не стримує емоцій. Їй зробили довгоочікуваний подарунок. Ця вітчизняна Deo Sense – перша у її житті машина. Кермувати нею жінка довірила чоловікові. Куди ми тепер поїдемо, дідулі, з тобою? Куди ти мене повезеш? Ми часто з бабусею думали, що ми поїдемо на рибалку, в ліс по гриби, візьмемо внуків наших. Наша мрія збулась. Це вже 83-й автомобіль, який Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві вручає своїм підопічним. Я благодарна безмірно з нашому руководству фонду. За один год отримати автомобіль – це, звісно, може мечтати кожен інвалід в нашій країні. Але мені, мабуть, повезло більше всіх. Незабаром за кермо новеньких автівок сядуть ще кілька щасливчиків, запевняють у фонді. До кінця поточного року завдяки уряду в особі фонду ми чекаємо ще отримання 8 таких автомобілів. Солодкий стіл, подарунки та концерт від студентів училища імені Бортнянського. Підопічні фонду соціального страхування відзначають Міжнародний день інвалідів у теплому колі друзів. Їх об'єднує один на усіх діагноз – виробничий травматизм та профзахворювання. Ті, хто через роботу втратив здоров'я, силу духу все ж не втрачають. Цвіте верба, верба цвіте, і запах цей мене п'янить. О, як життя це не любить. Любити треба за красу, за те, що навколо бачу, все знесу. І біль, і муки, і образу. І забуваю все щоразу, коли оця краса переді мною. Так Бог дає, і знаю, Він завжди зі мною. Це мій девіз по життю, і я бажаю людям, щоб цінили все, що навколо бачать. Аби їхній оптимізм і справді не згасав, Фонд соціального страхування від нещасних випадків підтримує матеріально. Люди, що втратили працездатність, а таких на обліку майже 5 тисяч, отримують грошові компенсації та іншу допомогу. Для прикладу вам скажу, що за поточний рік ми дуже активно займалися медичною реабілітацією наших потерпілих. Близько 400 осіб пройшли лікування у кращих
санаторно-курортних закладах нашої країни. І близько 200 осіб пройшли курс медичної реабілітації. І хоча виробничий травматизм останнім часом має тенденцію до зниження, співробітники фонду закликають роботодавців постійно дбати про створення безпечних умов праці. Тоді улюблена робота не становитиме загрози здоров'ю. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. В обласному центрі відкрили 3 філії Сумської художньої школи імені Лисенка. Завдяки цьому кількість учнів збільшиться втричі. Змогу опанувати мистецьку справу отримали діти хіммістечка Курського та Роменського мікрорайонів. Тож пропорції йдуть рука, тобто рівномірно. З лівої сторони справа, може, де от додаємо, прибавляємо. Ці моменти дивимося пропорційно, де впадина, теж стараємося. І в глибину так ліпить двома руками. Тут професійні педагоги допомагають вихованцям відкривати нові грані таланту. Під час навчання місце для експериментів завжди є, запевняють вчителя. Це те, що йде з дитинства, це увлечення, переростаюче, потім далі більш професіонально займатися. Спочатку є бажання рисувати, потім це обретає якісь більше, як цемент, більше застиває, ти вже знаєш, що хочеш і знаєш, куди йти, далі розвиваєшся. Кожен день повинні щось нове учить, узнавать, то есть познавать, как ученики, так само и я. Дітям тут дають початкову академічну освіту. Основні предмети, які вивчають протягом 4 років – малюнок, живопис, композиція, скульптура, історія образотворчого мистецтва, графічна техніка. Я тут навчилась рисувати натюрморти, пейзажі, композиції. Мені тут дуже подобається, тут дуже хороші вчителі, учать, як будувати там різні предмети, рисувати. Я дуже люблю рисувати. З дитинства рисую. Уже 2 роки займаюся в художественній школі. Школа розрахована на 450 дітей та бажаючих опанувати ази мистецтва набагато більше. Саме тому у Сумах відкрили 3 додаткових філіали школи – на Хіммістечку, в Курському та Роменському мікрорайонах. Викладання у філіях нічим не відрізняється від того, чому навчають у головному корпусі на Псельській. Керівники закладу запевняють, на більшість учнів чекає велике майбутнє у світі мистецтва. Саме тому школа розпочала співпрацю з Люблінським університетом Марії Кюрі-Складовської. Ми підписали угоду про наміри. Тобто ми розпочинаємо активну і тісну співпрацю з обміновими виставками, з обмінами дітей і, так сказати, на перспективу навчання їх там. На сьогоднішній день 3 учні в нас навчаються, наші випускники, і 2 вступили в 7 році. Поки ж вирішують побутові проблеми. За 100 тисяч бюджетних коштів зробили ремонт аварійного приміщення, відновили ганок та відремонтували класи. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працював Анатолій Кравченко. Бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.